Чекай, ну напиши один. Один, два, три. У 12-річної Софії аутизм, розповідає її матір Євгенія Ясиновська. Навчається в 5 класі, у спецшколі. Ну, сюди приходимо. Тепер буде дуже весело приходити, буде їй цікаво, тому що буде мати чим тут зайнятися. Наприклад, ця качелька це дуже класна така штука для таких діток, навіть для дітей з аутизмом. Вони люблять таке захитування. Тернополянка Оксана Олійник на новий майданчик прийшла з сином Владиславом. Він багато обмежений в рухах. А тут такий зручний, з колясками можна заїхати. Він якраз призначений для таких діток. Загалом на майданчику 17 ігрових елементів, розповідає організатор проєкту «Подаруй світло» Сергій Кічула. Каже, до збору коштів для створення цього майданчика долучились понад сотню людей. Сама ідея з'явилася, десь підглянули в європейських країнах, що таке є. І, до речі, 2 роки назад стартував такий проект в місті Хмельницькому, де наші знайомі його реалізовували. Тому з'явилася ідея, якось поділилися з нами своїм кейсом, і ми його реалізували тут, в нашому місті. Є декілька елементів для діток на інвалідному візку, є інтерактивні елементи, ось гумове покриття, тут є освітлення і музичний супровід. Гратися на цьому майданчику зможуть усі охочі, каже директор тернопільського карітасу Андрій Марчук. Також розповів, у фонді є проєкт «Життя у повноті». В ньому беруть участь 13 людей з інвалідністю. Вони також будуть користуватися майданчиком. Діти будуть мати змогу не тільки перебувати у себе вдома чи в приміщенні, але також час від часу виходити сюди і десь реалізувати свої таланти і ресурси як людина. А ось так виглядав цей майданчик 8 листопада. На ньому в цей день вкладали гумовий асфальт. Тоді, щоб зібрати останні 60 тисяч гривень, Сергій Кічула організував благодійний забіг «Подаруй світло» навколо Тернопільського ставу. Участь у ньому взяли 100 людей. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.